Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос посереді нас. По милості Божої достигли ми нині святої плащаниці, очами духовними ми зріли Лазарєво воскресення четверодневно умершого. Виділись ми радость входящого Ісуса в Єрусалимі, народа, вітаючого Його, як царя. Хоча удивительно було для всіх, як ото цар на осликові входить. Царі на ослика не сідали, но люди чули, що він воскресив із мертвих Лазаря. Потому духовними очима виділи, як Господь допускає, коли каючаяся жінка плакала і сльозами своїми омивала його ноги, і єлеєм отирала, і мазала ноги. Ми духовними очами видимо, як Іуда приходить йому на серце сатана, і він іде предати Ісуса. Ми видимо четвер великий, де Господь установлює таїнство Євхаристії і вертає нам знову плоди вічного життя, котрі Адам утратив у раю, в тому дереві, де були плоди вічного життя. Після гріхопадіння Адама Єву вивели вон, і вони вже не могли причащатися, і все людство лишено було причастя. Во Христі Ісусі Господь бере на себе гріхи наші, взявши наше тіло, розпинає на кресті наші гріхи, прийнявши і власне розп'яття за гріхи міра. На кресті ми видимо знову, як двоє розбойників получили кару за злочин. Но один вимагає, щоб спас Ісус і себе, і їх. А другий каже, не боїшся Бога, ми же розбойники, а сей Ісус ні одного гріха не сотворив. І добавив слово, пом'яни мене, Господи, якда прийдеш во царстві Своєм, бо сей світ мене згубив, приманув, придурив, і я став розбойником. Но сьогодні вижу, що путь недобрий, пом'яни мене. І відповідь була унікальна, днесь, нині вже будеш зо мною в раї. Що ж роблять книжники і фарисеї? Народ, котрий кричав «Осанна сину Давидову», коли увидів, що революції не є, переворота не є, а вони думали, що прийшов некий заговорщик. Научені були книжниками і фарисеями, требували розп'яття Ісуса. Сам Пілат, як іноді назвав його один проповідник, твердолобий чиновник. Він розумів, що його руками робиться злочин, но він не міг не угодити сильним міра сього і приймає рішення, будучи тамошнім губернатором, предати Ісуса розп'яттю. Декілька раз виходив Пілат до людей і казав, за що ви його хочете, бо я розп'яв його. Я не обрітаю в ньому вини. Народ кричить, кров його на нас і на наших дітях. Яка кров? Так і не могли об'яснити. Потім почали кричати, по нашому закону должен умерти. Назвався Сином Божим, а то невозможно. Не розуміли тоді книжники і фарисеї появлення Ісуса і Його чудесне явлення мірове. Сьогодні ми читали пророчества Ісаїї. Ісаїя за вище 1000 років дивиться события на Голгофі. Так він і пише, ми сьогодні читали, що я вижу того отрока, котрого безобразили і збили, немає невиданої доброти. Думали, що він просто беззахисний, а він наші гріхи узяв на себе. Мучений був за беззаконня наша, ранами його ми зцілилися. Откуда знає пророк то, що сотвориться впереді? Ці слова майже один до одного повторить апостол Петро. Він, каже апостол, Христос взяв на себе гріхи міра, возніс їх на крест, даби ми, збавившись від гріхов, вийшли знову в Царство Божие. Ми його ранами зцілилися.
Этими духовними очами нині то все видиме, і ми вже знаємо, чим завершиться фініш этих страданий, смертю і воскресенням. Но книжники і фарисеї того не знають. У злобі своєї, як і нині много людей мають дух книжників і фарисеїв. Вони розуміють, що вони безбожники, вони розуміють, що будуть Богом покарані, але вони роблять свою злу роботу. Що же предложили книжники і фарисеї Ісусові? Подходять до Нього і каже: «Якщо ти Христос, прийшов із спасати других, спасися сам». Другі кажуть: «Якщо зійде з креста, то повіруємо Йому». І це останнє слово повторили много раз. Спаситель других спасав, а себе не може спасти. Син Божий, зійди з креста, стань нашим заговорщиком для революції, і ми тебе повіруємо. Крест не хочемо признати. Сьогодні весь протестантизм, сектантство зняло Ісуса з креста. Не признають крест, не признають, хоча кажуть, що вони теж вірять, що Ісус за гріхи наші умер і воскрес. Но вони теж требують, щоб Ісус зійшов з креста. Тільки православні канонічної церкви, а ми з вами вже 1150 років християни православні, розуміємо, Христос прийшов не на фаворі указати своє божество, славу свого божества, відкрити перед апостолами Царство Боже і світлость Царства, де хотіли апостоли уйти не йти. Ісус прийшов, щоб завершити свою місію на Голгофі, розп'явши на кресті наші гріхи. Ми розуміємо, що треба було за всі гріхи міра принести жертву не просто ягнятка, а Син Божий став агнцем міра, принесений в жертву за род людський. Но жертву знаємо. На Ісуса показав Іоанн Креститель: «Вот агнець Божий, котрий візьме на себе гріхи міра». Агнця знаємо. А де престол? А де тут престол, на котрому в древності приносили ягнятка і агнців зарізали, і кров'ю агнців мочили престол? Де тут жертвенник? Жертвенник – крест Христов. Господь возводиться як жертва на крест. І тепер уже крест не символ покарання, не позорне оружие, як безсмислено твердять сектанти, а всемірний жертвенник, на котрому возлягла всемірна жертва – Спаситель Христос, Господь. Ми знаємо, що іменно до сьогоднішнього дня наші предки, коли поклали, прийнявши крещення во ім'я Ісуса Христа, і перший раз покрестилися, біси утікали, у скали втікали біси, в гори утікали від сили креста. Можемо собі представити, як наші предки були удивлені силою Христовою. Ми можемо допустити, що ученики Кирила і Мефодія крестили наших предків, возможно, по возможних ріках, в тому числі на Ужові. Тоді інакше сам їх називати наш Уж. Но за те, що збираємося на крещення там 1700, можемо думати, що та земля свята, там колись ходили древні. І з того часу крест для нашого народу став любимим символом, любимим оружієм. Кресту Твоєму поклоняємося, Христе, бо потім святое Воскресіння славимо. На всіх наших домах, на дерев'яних домах, на храмах дерев'яних стали красивими знаками у Карпатах. Пройшло 1150 років. Многі з храмів православних, котрі спалили, котрі самі згоріли, но ті, що осталися, вони там і стоять з крестами, свідчать, що Карпатський Афон, наші Карпати держать крест Господній, бо ми знаємо, то всемірний жертвенник. Де ще на світі так було, щоб люди на вході в село, на виході з села, на розпутях, в горах стоїть крест. Люди полюбили крест. Крест перетворився на дерево вічного життя з плодами вічного життя. Ми причащаємося тіла і крові Христової і знову восстановились ми мир з Богом, бо нам Бог вернув плоди вічного життя. Ми сьогодні свідчимо, як Господь приймає смерть на кресті. І навіть пророки сказали, кость його не сокрушиться,
Откуда знали пророки, як буде вмирати Спаситель? Ведь коли підходила вже стара Пасха, то був приказ перебити голені розбойникам. Усім повмирали. Но на Ісуса подійшли, голені, то нижню частину ног не перебивали. Ісус уже спочив. І не перебили йому голені, а єдине з воїном, професіональним взмахом і зліва направо ударяє в тіло Ісуса на всякий случай, щоб була гарантована смерть. І із рани істекла кров і вода. І сьогодні плащаниця Христова – це зняття тіла Ісусова з креста і положення в гроб. Ісус предупредив усіх. Син чоловічий буде преданий в руки людей грішних. Уб'ють його, плють його. Спецслужби тоді ізраїльські свою роботу зробили. Вони не розуміли, що роблять. В принципі, які спецслужби розуміють, що роблять? Приказали їм та б'ють, приказали їм стріляють, приказали їм палять. Но вони не розуміли, що вони зробили великое і страшное. Вони предали смерти Месію. І ми сьогодні співали на вечерні Христос, як співаємо в стихирі, каже, за те, що я ісціляв, мертвих воскрешав, повертав зрення і слух, за якое діло ви мене розп'яли? В отвіт чоловічество мовчить. Весь род людський опустив голову, бо крест донині символ безумія чоловічського, дикости і безумія. На Пасху будемо читати Євангеліє. Свій Син Божий зійшов з неба, прийшов свій у своє, де Він сотворив мир, а свої його не прийняли і розп'яли. Господи, до Пасхи готуємося великим постом і молитвами. Прийми наші труди, смиренні труди. Благослови нам поклонитися страстям Твоїм, лобзати Твою плащаницю, тіло Твоє, щоб з такою же любов'ю, як кланяюся кресту Твоєму, ми же так з радостю поклонилися і Твоєму воскресенню, щоб і тут на землі бути дітьми Божиїм, котрі розуміють Слово Божє, котрі не взирають на другі інні релігії, які давно відпали від Христа. Да, нині маса релігій давно відпали від Христа і ніякого відношення до Бога не мають. Ми, православні, то знаємо. Тому й терпимо гонення, і навіть ми раді гоненням. Бо ці гонення – доказ, ми не від міра сього. Бо казав Господь, якщо б ми були від міра сього, мір би своє любив. Мір би свою релігію любив. Замітьте, як у цьому світі свою релігію мір любить. Награди несуть священникам мір, а Божу релігію гонять. Дуже добре. Ми приймаємо гонення, бо ми прийняли униження, скорблення во славу Христову. Господи, укріпи нас і на будуще, щоб за 1150 років, як наші предки православні канонічної, благодатної церкви, такими зостатися до скончання віка, щоб весь наш народ, або більша часть із нього, тут на землі совершили подвиг служення Господу, а в вічності повернулися у своє небесне Отечество, Царство Божие. Амінь.